У Німеччині розслідують ще одну ймовірну диверсію. На авіабазі у місті Гайленкірхен, де базуються літаки-розвідники НАТО, могли забруднити питну воду. Є інформація про затриманого. Про це пише одне із німецьких видань. За даними ЗМІ, на авіабазі власний водогін. Тому місцеві жителі не постраждали. Через підозру диверсії її поки закрили. Там триває розслідування. Нагадаю, правоохоронці проводять слідчі дії через можливу диверсію і у казармах німецького Кельнвана. За даними Шпігель, там, ймовірно, забруднена водопровідна вода, у зв'язку із чим солдатам та співробітникам наказали не вживати її. Окрім того, існує ймовірність проникнення у казарми сторонніх.